Цікаві факти. Монета номіналом 25 копійок. Дата карбування. 1996 рік. Метал. На відміну від монети 1 копійки, 2 копійки і 5 копійок, тут уже йде низьковуглецева сталь із латунню. Монети 1992 року карбування виготовлені на монетному дворі Італії на Луганському вертатобудівному заводі. І монети 94-96 років теж виготовлені на Луганському верстатобудівному заводі. Із 2001 року монета виготовляється на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. На лицевому боці аверсі розмінної монети карбування розміщено зображення малого державного герба України, обрамленого із обох боків орнаментом із двох дубових листків і двох колосків. Із кожного колоска вертикально вгору виходить по три остюки. Над гербом, звичайно ж, напис «Україна». Під гербом – рік карбування монет. Починаючи із 2001 року, на аверсі розмінної монети розміщується логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На зворотному боці реверсі цієї монети у центрі розміщено цифрове позначення номіналу. Під ним, звичайно ж, відповідний напис «Копійка, копійки, копійок». Верхній рівень літер назви номіналу горизонтальний. Нижній має форму вигнутої донизу дуги. Номінал обрамлено стилізованим вінком із листя та ягід. І теж ця монета номіналом 25 копійок вилучена із обігу. І, до речі, я дам відповідь на коментар під моїм відео «Монета номіналом 2 копійки». Питання поставила Марія Петрів-Ільницька. Це дорога монета? Тобто монета номіналом 2 копійки. Цікаве питання. Ну, якщо погуглити, то можна побачити, що ця монета 94-го року коштує від 1 тисячі до 8 тисяч гривень. Ну, так люди виставляють на різних сайтах. Тому точної відповіді я вам не дам. Але виявляється, що ця монета ще й коштує чималі гроші. Ну, а якщо вам сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі. Пишіть коментарі подібного роду, а я буду відповідати вам. Дивіться всі мої відео, а я дякую всім за увагу. Цікаві факти.